Змішування піска і щебня, то що ми будемо покупати. Це сюди не входить чого, це 100 тисяч окремо. Підсип роботи піщано-сольової 35. Ні. Це приготування піщано-сольової суміші. Так що ще написано, це те, що ми колотимо соль з піском. А 100 тисяч це якраз робота грейтера. Дивіться, матеріал ще... Четвертий ви балакаєте, пропій. Ви спрашуєте 100 тисяч, за четвертий пункт. Та там візде 100 тисяч. Раз, два, три, чотири, пункта, чотири, 100 тисяч. Четвертий пункт, підсипання доріг вулиць міста, 100 тисяч. Це ми балакаємо підсипання доріг, це вже з рахуванням цих 200 тисяч чи 250, які Юрійович каже, це окремо. Ні, це окремо. А що це за 100 тисяч ще, підсипання доріг? Так. Чим воно відрізняється від підсипання доріг, те, що ви хотіли, закупка цих матеріалу на 299, ну зараз 250. Дивіться, 100 тисяч – це на роботу грейдера. Підсипання доріг вулиць – це робота грейдера, так? Так. Транспортні розходи, робота грейдера і стоїмость самого перемішування щебіночного матеріалу з піском. Ми ще розбавляємо піском. Підсипання щебню, піску, солі – теж 100 тисяч. Це перевозка йде віддільно. А перед цим, ви казали, теж стоїмо сходу перевозки. Дивіться. Пункт 5. Тут перевозка у нас йде, ми закладемо собі, значить, частково, ну так, як і розписано, щебінь, пісок, соль – це те, що ми отримуємо, перевозимо, що перевозимо з кар'єра. Теж ми транспортні розходи у нас є. Пісок з кар'єра возимо. Ну, для зими, для смішання з щебнем. Ну, в кар'єрі ж покупаємо офіційно пісок. І від транспортні розходи теж наші. Що на пологах кар'єр? Ну, так. Так, то, що кажу міського голова. А я за це не казав. А я кажу. Щоб не мучились додатково. І ліцензія. Це ми ж так кажемо. А я не проти. Пусть покупаються. Та я не проти. Ну, не мій гадство. А я не проти. Якщо б був мій, я б тут не сидів. Юридично ж не ваш. Не ваш же юридично. І не юридично, не фактично, к сожалению. І то не сидів би тут, чесно слово. Та що я вважаю? Це ж не мішає. Ну я приблизно зрозумів. Це на щастя. А скажіть, будь ласка, у вас на цей рік закупка цього матеріалу, скільки закуп вийшло? От ви купляли в цьому тут у Сапітька, так ви сказали? Який об'єм, яка сума вийшла? У вас там в табличці, то що я дав, подивіться, там ціна кому нема, але об'єм є. Придбання солі і придбання піску мене. Там 140 тонн, там 500 тонн. Тобто там об'єм. Ну так це ж піско, я ж на піско, там ще більше придбав. 280 тонн. 280 тонн? Це на яку суму?